Четвер, 30 листопада, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Сергієм Вишинським. Чоловіка мобілізували до війська у перший тиждень повномасштабної війни. Він служив у Хмельницькому зональному відділі військової служби правопорядку ЗСУ, згодом у Ковалі, що на Волині. 17 листопада серце героя зупинилося. Йому навіки 36. Поховали Сергія Вишинського на алеї померлих героїв в мікрорайоні Ракове. Це завжди була душа всієї компанії, всіх друзів, всіх знайомих і в родині. Це надзвичайно добра і душевна людина. Вона завжди приходила на допомогу. Вона надзвичайно любила всіх наших діток і ті плани, які він собі будував, вони почали здійснюватись, почали реалізовуватись. Але, на жаль, сталося так, як є. І він запам'ятається для кожного з відкритим добрим серцем. Сергій був призваний по мобілізації до одного із підрозділів військової служби правопорядку. Виконував завдання тут, а після того, як нова частина Волинської області була створена, він виконував завдання там. Завжди веселий, завжди усміхнений. З Сергієм я служив разом. Він був така чуйна, хороша людина. Він виконував всі покладені на нього завдання чітко. Він прожив це життя дуже чудово, але мало, на жаль. Солодкі подарунки для дітей військовослужбовців підготували у Хмельницькій міській раді. Вручили презенти напередодні Дня Святого Миколая. Загалом отримують пакунки понад 6 тисяч хлопчиків і дівчаток. Придбали солодощі за кошти платників податків. У Хмельницькому подібну акцію влаштовують другий рік поспіль. Я завітав до вас, щоб привітати ваших діточок з прийдешніми святами. А тож хочу нагадати про те, що я, Миколай, прихожу до тих діточок, які є чемними, добрими, і саме головне, що вони є слухняними. Хочу вручити вам ось такі подаруночки, щоб ви передали своїм діточкам, передали мої слова, передали їм ту атмосферу казкового свята, яка має обов'язково бути. Традиційні подарунки до Дня Святого Миколая. Їх будуть роздавати вже безпосередньо самі військові частини для тих військовослужбовців, у кого є дітки. Всі 100% звернення, які до нас були від Сил оборони, ми задовольнили і абсолютно всім ці подарунки передали. Крім того, ми готуємо до Дня Святого Миколая інші акції. Це традиційна акція силами працівників міської ради і депутатів міської ради. Ми за власний кошт купуємо подарунки для діток наших загиблих героїв, ті, які вони просять. Ну і традиційна наша акція з благодійним фондом «Карітас» – це теж листи Святому Миколаю, де ми разом з іншими благодійниками долучаємось до придбання тих подарунків, які замовляли дітки переважно з пільгових категорій. Більше 30 порцій швидких сніданків для військових приготували учні першої початкової школи. Вони взяли участь в акції «Гаряча кружка дитячими руками». Її організатори – активісти громадської організації «Волонтерська сила». Акція триває 2 місяці, і за цей час хмельницькі школярі виготовили понад 300 порцій сніданків. Ми передаємо сухі сніданки воїнам, щоб їм було смачно, затишно і приємно. Ми хочемо, щоб вони відчули себе затишко і вдома. Вона дуже поживна і вона дуже ціна енергетичними властивостями своїми. Зазвичай наші хлопці використовують ці каші, коли, наприклад, ідуть на завдання. Вони їм дуже скорочують час в
приготування якоїсь їжі. Вони дуже люблять посилки якісь, вони дуже люблять, коли ми їм щось передаємо. Але коли от ми їм передали ящик з кашами, зроблений руками дітей, ящик, по-перше, він весь був розмальований дитячими малюнками, він настільки був кольоровий, настільки такий бомбезний. І вони його відкривають, і вони розуміють, що це не просто каші, зроблені дівчатами, жінками, це каші. Це щось неймовірне, це каші дітей. І вона, по суті, як ми розказуємо кожній дитині, ця каша є індивідуальною. Вона є унікальна, індивідуальна, тому що вона зроблена руками дитини. Делегація італійського міста Альбінеа завітала у Хмельницький. Ознайомилися із підсумками проєкту «Майбутнє для Агапе» Хмельницької громадської організації, яка 10 років займається безкоштовною реабілітацією дітей з інвалідністю. Італійці також відвідали ліцей номер 8, де навчаються 38 учнів з особливими освітніми потребами, і обговорили напрямки майбутньої співпраці. Ми займаємося дітьми раннього втручання, і далі наш наступний крок – займатися дітьми шкільного віку, але які на індивідуальному навчанні, і потім їх соціалізувати взагалі в нас в місті. І оцей наступний крок вони допомагають нам, допомогли, профінансували частково реалізувати. Так, ми цих дітей ведемо за програмою «Навчаємось з радістю», і також ми відразу впроваджуємо з ними вивчення рослин, які в майбутньому будуть спеціями. Можливо, ми будемо виготовляти ці спеції, продавати. Вони оплатили вагому суму в наш ремонт приміщення і в закупці матеріалів. Співпрацю ми почали півроку назад. Наша сім'я, яка виїхала як біженці, да, вони опікувалися цією сім'єю. І так ми, по суті, познайомилися через цю сім'ю. Ця сім'я розповіла про наш проєкт, і вони нами зацікавилися, розпитали, що ми робимо, які наші наступні кроки, і ми разом подали заявку. Так, і вони виділили 17 тисяч євро. Я думаю, що народиться ще не один проєкт. Із філософських смислів персональну виставку під такою назвою презентував у Хмельницькому художник Володимир Півень. Через повномасштабну війну чоловік покинув рідну Дружківку, що в Донецькій області. У нашому місті відкрив творчу студію, де і створює картини. У приміщенні Центральної публічної бібліотеки автор представив 21 роботу. На полотнах візуалізував вислови відомих філософів. Детальніше – Олександр Семенюк. Персональну виставку картин презентував у Хмельницькому художник із Донецької області Володимир Півень. Серію із понад 20 робіт назвав «Із філософських смислів». Я взагалі захоплююсь літературою філософською, а потім така, знаєте, прийшла така ідея, чому б ні не взяти якісь вислови відомих мудрих людей, от і європейців, і українців, і не зробити таку візуалізацію, знаєте, у вигляді картин. Причому картин не реалістичних, а концептуальних. От в основі яких лежить щось така, якась думка. На картинах можна побачити вислови Фрідріха Гегеля та Артура Шопенгауера. Давайте візьмемо Демокрита, який сказав, усе існує завдяки двом першопочаткам – атомам і порожнечі. Атоми незмінні і вічні, перебувають у постійному русі. Вони відрізняються лише формою, розміром, положенням і порухом. І от, будь ласка, значить, оцей твір якраз і була спроба. Я не кажу, що це вже все ідеально. Це спроба. Спроба показати рух атомів. Це суспільне явище, звичайно ж. Можна монадами назвати, можна атомами назвати. Це абсолютно не має значення. Кожній картині автор присвоїв номер. За ними відвідувачі знаходять той чи інший вислів. Це візуалізація. Тобто я хотів сказати, що будь-яку думку, навіть глибоку думку, можна інтерпретувати через якісь знаки. От якщо є таке поняття ірреальність, то це саме знаковість. Тобто це не реальне, а щось знакове. І от тут якраз всі твори фактично, вони саме є знака, знаки, символи. Виставку художник презентував у приміщенні Центральної публічної бібліотеки. Подивитись на картини прийшла хмельничанка Нея Нагорянська.
от в його творіннях є щось таке, що перекликається з моїм внутрішнім світом. Усі ці роботи Володимир Півень створив лише за місяць. Працює у власній творчій студії, яку відкрив в одному із місцевих гуртожитків. Це є вхід до філософії, це є вхід до чогось такого мудрого, що відшліфовано в часі. Це дуже важливо, який це буде вхід, за допомогою яких інструментів і за допомогою якого виду мистецтва. Я думаю, що у ці кольори яскраві, у ці форми, у ця плакатний такий от така плакатна форма, вона дуже приваблива для того, щоб звернути на це увагу. А потім, якщо людина зацікавиться через той столик, який стоїть з висловами, він може далі продовжувати вивчати і аналізувати глибше, наприклад, того автора, ту цитату вже розкривати і для себе, і знайомитися з іншими творами. За словами автора, серія буде поповнюватись новими роботами. У планах – познайомити із філософськими картинами школярів та студентів. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста. Всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о 19:00, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!